Разом із лідером кримсько-татарського народу Мустафа Гаджемілєвим провели зустріч з міністром оборони Турецької республіки паном Хулусі Акаром, який прибув в Україну із робочим візитом. Під час зустрічі обговорили, зокрема, стан реалізації інфраструктурних проєктів будівництва квартир для переселенців з Криму та комплексу соборної мечеті в Києві, питання підтримки внутрішньопереміщених осіб із окупованих територій України та перспективи створення зони вільної торгівлі, а також останні події в окупованому Криму щодо незаконних обшуків, нових затримань, політв'язнів та питання безпеки Чорноморського регіону. Як ви сьогодні оцінюєте наші україно-турецькі відносини? Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі під нашим. Якщо це український народ і турецький народ, то це прекрасні стосунки. Якщо питання стоїть в порівнянні того, чи стали вони гірше, чи стали краще, в порівнянні з тим, як були, ну, я не знаю, які періоди ми визначимо, там, до минулого склад парламенту, ну, назовемо це минула влада і нинішня влада, Зеленський і його команда, власне, у них монобільшість в парламенті, тому ми можемо, в принципі, так їх окреслити. Я в вопросі підтримки Турецької Республіки, нас, як країни, на яку напала Російська Федерація. Турецької сторони нічого не помінялось в ставленні до України і до ситуації, незалежно від того, які у офіційно Турції стосунки з офіційною Росією, це не впливає на те, що вони як були, мається на увазі турецька влада, так і залишається на позиції, що Крим – це Україна, а права людини мають в Криму бути захищені, відповідальність за порушення прав людини там несе країна-агресор, країна, яка анексувала цю територію, Російська Федерація. І тут нічого не міняється. Єдине, що тут, на жаль, українська сторона офіційна трошки, ну, дає слабинку в порівнянні з тим, що було декілька років тому, тому що ми ж бачимо, що питання Криму, воно звучить все тихіше і все менш часто ми його зустрічаємо на якихось міжнародних перемовинах.